На Тернопільщині стартувала жнива ранніх зернових. Південні райони області розпочали збір урожаю ще наприкінці червня. На Чортківщині вже змололи 600 гектарів озимого ячменю, продовжують збір ріпаку, гороху та озимої пшениці. Урожайність в цьому регіоні сягає 50 центнерів з гектара. Дещо меншого врожаю очікують у Заліщицькому районі. Зі слів Івана Тимчука, начальника відділу агропромислового розвитку Заліщицької райдержадміністрації, природні стихії не нашкодили господарству. Хоча врожайність ячменю прогнозують на рівні 45 центнерів з гектара. Сільгоспвиробники Заліщицького району найбільшу площу полів засіяли ріпаком, а це близько 2,5 тисяч гектарів. Новітні комбайни дозволяють обробити врожай за кілька днів. Далі перейдуть до збору озимої пшениці. За сприятливих погодних умов зібрати увесь урожай в Заліщицькому районі планують за кілька тижнів. Практично на сьогоднішній день ми вже розпочали жнива і працюємо, можна сказати, в повному обсязі. Господарство приступили до збирання озимого ячменю. На сьогоднішній день практично змолочено 300 гектарів озимого ячменю. Ну і приступили до обмолоту озимого ріпаку. На сьогоднішній день змолочено 600 гектарів. Озимий ячмінь урожайність складає 49,5 центнерів з гектара, ріпаку в середньому складає 2,5. Ну, це тільки початок, я думаю, що ріпак буде в межах 3,5 до 4 центнерів. Бо це... Крім цього, після збору озимого ріпака, господарства, які практично закінчили, будуть приступати до збирання озимої пшениці. Хочу вам сказати, нас обминула стихія, злива і градобої, так що практично у нас поки що в районі ніяких таких шкоди, значить, стихія не принесла.